через проведення святкових заходів до Дня міста із 7 до 9 вересня у Дніпрі частково або повністю перекриють рух транспорту на деяких ділянках вулиць. 7 вересня з 15 до 20 частково перекриють набережну Заводську від вулиці Павлова до Кайдацького мосту та буде організований реверсивний рух транспорту. З 20 години 7 вересня до 3 9 вересня повне перекриття руху. Тимчасово зміниться рух автобусів номер 40, 66, 77, 92, 111, 121, 122 та 125. 8 вересня з 6 до 14 буде перекрито рух транспорту на проспекті Дмитра Яворницького від вулиці Фабра до вулиці Володимира Вернацького. Водночас рух транспорту по вулиці Січових Стрільців та вулиці Михайла Грушевського через проспект у режимі регулювання. Із 6 до 14 буде перекрито рух транспорту на вулиці Воскресенській від проспекту Яворницького до Січеславської набережної. Із 14 до 23 буде перекрито рух транспорту на проспекті Дмитра Яворницького від вулиці Короленка до вулиці Михайла Грушевського в обох напрямках. На цей час зміниться схема руху автобусів номер 60, 62, 87А, 87Б, 101А, 107, 122, 124А, 116, 126, 146А, 146Б, 152, 152А та 157А, а також тролейбусів на маршрутах номер 1 та кільце А. 8 вересня з 14 до 20 буде перекрито рух транспорту на вулиці Воскресенській від проспекта Яворницького до вулиці Князя Володимира Великого. З 6 до 14 перекрито рух транспорту на вулиці Січеславська набережна від вулиці Воскресенської до Мерефо-Херсонського мосту. З 6 до 3 ранку 9 вересня буде перекрито рух транспорту на вулиці Січеславська набережна від цирку до Мерефо-Херсонського мосту. Номер 54, 60, 62, 107, 120, 121, 152 та 152А змінять свої маршрути на час святкувань. Тролейбуси номер 2 і номер 12 не працюватимуть. Схема руху цих автобусів розміщено на сайті Дніпровської міськради та сайті Міськтрансу.